Привіт, камради! Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні в нас на огляді мій комплект стрільця від української компанії Votan Tactical Gear. Комплект складається з варбелту від РПС з такою приємною назвою Анюта, підсумку для магазину АК-одиничка і підсумку для скидання пустих магазинів. Почнемо з матеріалу, з якого виготовлено даний комплект. В моєму випадку це китайський аналог кордури, плотність якої 1200 ден, в варіанті камуфляжу Cryptek Highlander. Але Votan Tactical Gear пропонує на вибір і оригінальну кордуру 1000 ден. Також для кожного варіанту тканини є багато варіантів камуфляжу. Це все ви бачите на екрані. Варбелт фіксується на Fastex від італійської компанії 2M. Настроїти пояс по ширині можна стропами, на яких є Fastex, до речі, до яких можна закріпити додаткове спорядження, наприклад, ось так. Також відрегулювати пояс можна позаду, за допомогою велкро і строп. Барбелт має три ряди строп-моле, що дозволяє зручно і оптимально розмістити все спорядження на поясі. На поясі є 4 D-подібних кільця, за які можна закріпити підтяжки. Я використовую ось такі від компанії Votan. Вони не заважають носити плитоноску. Якщо ви стріляєте з рушниці, то можна використовувати підсумок для набоїв 12-го калібру. Огляд на нього є на нашому каналі і посилання буде під відео. Якщо ж, наприклад, АК, то в цьому випадку Votan пропонує підсумок одиничка. Це універсальний підсумок під магазини АК і найрізноманітніше спорядження. Для закріплення підсумка на спорядженні використовується Molle Pulse Interface. Кріпиться підсумок на дві стропи. На лицевій панелі присутня PALS-панель для закріплення додаткового спорядження або ще одного підсумку. Фіксується магазин в підсумку утяжкою шок-корда, довжина якої легко регулюється. При необхідності утяжку можна зняти і фіксувати магазин за допомогою клапана. Для стоку води присутній люверс. Ще однією особливістю даного підсумку є те, що його можна закріпити на спорядженні горизонтально. Для цього є спеціальні стропи. Ще одним важливим елементом спорядження є підсумок для скидання пустих магазинів. Він, так би мовити, класичний. При необхідності його можна скласти, щоб він не заважав. В бойове положення він проводиться досить легко. Для закріплення на спорядженні – Molle Pulse Interface. Горловина регулюється утяжкою шок-корда. Для стоку води присутній люверс. Скинути в підсумок можна 6-7 магазинів. Для стрільців з рушниці такий підсумок також буде корисний, наприклад, для стріляних гільз або ж додаткових набоїв. В мене ще стара версія підсумка. Компанія Votan врахувала побажання стрільців і в новій версії підсумка ось цей клапан фіксується ось тут на велкро, для того, щоб він не заважав для скидання магазинів. Я використовую спорядження від Votan Tactical вже більше року. За цей час нарікань немає взагалі. Всі шви на місці, фурнітура не мінялась. Та в принципі тут і нема чого дивуватися. Всі матеріали підібрані оптимально по формулі ціна-якість. Компанія Votan Tactical стала для нашого каналу хорошим другом. І ми можемо сміло радити спорядження до покупки, а компанію до співпраці. Ну все. Ні. Ще підписуйтесь на наш канал. Також підписуйтесь на канал Votan Tactical. Ставте лайки і там. І це буде дуже прекрасно. Тепер все. До нових зустрічей, друзі.